Пам'ятаєте вислів «Моя хата з краю, нічого не знаю»? Чи зараз вже переробили його під такий лад «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю»? І наші дні зараз наповнені, з одного боку, ура-патріотизмом, різноманітним піаром, а з іншого – реальними справами, допомогою всім тим, хто її потребує, в першу чергу нашим воїнам, родинам. І от наскільки українці зараз готові і далі жертвувати своїм часом, грішми, навіть життям заради того, щоб відстояти свою громадянську позицію. Про це сьогодні будемо говорити у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран. Соціологічні опитування і дослідження психологів доводять, що кожна людина насамперед прагне власного благополуччя. Ми висміювали радянські ідеологеми та гасла на зразок спочатку думи про батьківщину, а потім про себе, згадуючи, як слова партійних і комсомольських босів часто розходилися з їхніми ділами. Революція гідності в Україні перевернула свідомість мільйонів. Правопис слів «патріотизм», «державність», «обов'язок» і «вірність ідеалам» не змінився, а значення їх для багатьох стало зовсім іншим, більш зрозумілим і реальним. Нужно было только что-то сделать такое, чтобы люди вышли и доказали, что действительно хата не с краю. Побитье студентов, оно как раз таки и выявило вот тот момент, когда люди поняли, что от их голоса, от их присутствия на Майдане может зависеть судьба всей страны. Феномен громадянської активності людей, що призвела до останньої української революції, аналізуватимуть дослідники і вивчатимуть історики. Але це буде значно пізніше. Очевидно, згодом прийде і осмислення того, чому власна гідність стала такою цінністю, що люди свідомо пожертвували своєю безпекою, вийшли із зони звичного комфорту на вулиці і майдани, стали під партійні прапори, що їх і дратували, і смішили, але бажання самоствердитися перемогло. Люди змогли зламати стару державну махіну, опір якої вилився у порушення державної цілісності, втрату територій і тривалий кровопролитний конфлікт з сусідньою державою і самопроголошеними республіками. І хтось таки скаже, чи не задорого обійшлася та громадянська позиція. Ситуація така, що вимагає від всіх самовіддачі, а з іншого вже рік, як минає всім тим подіям, які відбувалися. І за цей рік спочатку громадянська активність, вона мала всі свої фази. Так? Спочатку ми пам'ятаємо, як люди всі, від бабусь до молоді, несли на Майдан все, що могли. Але зараз всі починають відмічати, що ця хвиля патріотизму чи благодійництва, як назвати, вона йде на спад. Але ж ситуація загострюється. І питання просте, чи ми вправі засуджувати тих людей, які зараз вже не приймають участь активно в допомозі, як раніше, і чи вправі ми когось примушувати до цього? І де ті ресурси, які замінять цю людську допомогу? З цього такого масового волонтерського руху, який утворився десь близько року тому, викристалізувались такі кілька великих осередків, які продовжують працювати, і суспільство довіряє їм, нам. Ось, і, наприклад, 6 січня, здавалось би, так, коли всі готувалися до святвечора, ми зібрали 500 000 гривень, наприклад, на потреби армії, на потреби на фронті. Це ще до загострення ситуації. Тому я думаю, що суспільство готове допомагати. Єдине, чого потрібно людям, так, людям потрібно довіряти. Ми доросли вже до того, що нам стала необхідна юридична особа. Ми оформилися в благодійний фонд, хоча починали з невеличкої волонтерської організації з 4 людей.
Ось, а на сьогоднішній день у нас вже працює близько 20 людей, частина з них вже отримує зарплату, частина... Тобто у вас це все налагоджено? Тобто так, ми переросли, і не тільки ми, більшість великих волонтерських організацій стали повноцінними структурами, дисциплінованими, юридично оформленими. З них тепер можна питати не просто як з волонтерів, а як з частини громадянського суспільства. Затягнулася сама оця війна на Сході. Надіялися на швидке вирішення конфлікту, тим більше, що тоді майбутній президент Порошенко, сьогодні президент, він сказав, що за дуже короткий термін проблема вирішиться. Ну і, звичайно, політики підключилися швидко, ми заробимо собі славу. І волонтерський рух, до речі, на початку дуже багато було таких людей, які насправді прийшли, хотіли заробити славу. І це було дуже помітно. І вони дуже швидко згоріли. Тому, мабуть, коли говорять за тих, що менше допомагають, оце згоріли ті, хто робив це все заради слави. А ті, хто робив заради України, заради перемоги, добра над злом, ті залишились до цього часу. Знову йде така періодичність. Коли влітку наші війська потребували надзвичайної допомоги, перш за все, одяг, друге, води навіть не було. Люди, яких спонукали волонтери, так, вони більше приносили, тому що була потреба. Знову осінь прийшла, всі зрозуміли, холодно, наші солдати не одіті, знову пішла хвиля. І я пам'ятаю, коли їм відвозили допомогу, то це були величезні пакунки і дуже багато різних речей, тому що була потреба. Зараз на Різдво приїхали військовослужбовці до нашого храму, і я їм кажу, у мене ще є буржуйка, ще є теплі речі, то у нас є, можливо, комусь іншому віддасте. Тобто народ забезпечив, і знову, якщо буде потреба, народ знову забезпечить. Слідуючи, дуже, звичайно, піднялися ціни. Багато простих людей вже заледве виживають. Те, що колись вони могли б поділити, їм зараз це складно. Але вони це роблять. Бо я дивлюсь по пенсіонерах. У мене є така пенсіонерка, прихожанка Олександра. Вона живе дуже бідно. Але 100 гривень вона приносить кожен місяць. І вона здає, каже, це на потреби армії. Фактично, державного апарату у нас немає. Це абсолютно прогнила система. І оцей волонтерський рух, який утворився ще з Майдану, це така собі альтернатива. Дуже правильно, що частина волонтерів іде в структури там, і Міноборони, і Мінсоцполітики, і так далі. А фактично, підтримуючи волонтерський рух, громадяни підтримують не просто армію. Вони підтримують створення абсолютно нової системи державного управління. Добре, четверта хвиля мобілізації у нас об'явлення. Це саме дороге, так? Людина і життя. Це примусовий патріотизм, так би мовити. Чи це також за погликом душі людина і добровольчий рух? Як це поєднується? Якщо людина бачить, що він може допомогти чим-то другим, не тільки своїми руками, не тільки своїм присутствием, скажем, на фронте и так далее, и защищая Родину, то он может защищать ее по-другому. Но, опять-таки, зависит, опять-таки, от того, что насколько он доверяет тем людям, которые зовут его, насколько он понимает свою ответственность, насколько он патриотичен. Но многие есть люди, я которых даже знаю, они готовы большие средства вложить и вкладывают большие средства, потому что могут зарабатывать, могут иметь не только в Украине, но и за пределами, они могут зарабатывать и давать на то, чтобы защищать Родину. Нет, чтобы... речь не об этом идет. Есть предложение, по-моему, 300 тысяч гривен платишь и не идешь на войну. Почему бы не легализовать этот процесс и... Таким образом, вопрос, товар, що буде тут? В Святому Письмі має випадок, коли йшли на війну і зібралася одна кількість, і пізніше було дозволено покинути лави, і залишилася невелика кількість, але насправді воїнів. Потрібно розуміти, що складається армія. Не всі будуть стояти на передовій з автоматами. У нас є ще тиловики, у нас є ще обслуговування і так далі. Тому хто не може стояти психологічно на передовій, той буде стояти десь на інших позиціях і забезпечувати. Але всі повинні працювати на перемогу. І, звичайно, що вводити корупційну схему, що хочу, відкупився, а пізніше, коли пройде час і запитає дитина, батько, а ти захищав державу? Ні, я відкупився. То який ти громадянин держави тоді? Так само, якщо ти відкупляєшся, по крайній мірі повинні бути не відкуплення, а має бути так, щоб людина, кожна, могла
сприяти і працювати на перемогу. Щоб це не було відкупленням, щоб це не було якоїсь індульгенції заради цього. Ну, тут слід визнати таку очевидну річ, що мобілізаційні механізми держави, вони є неефективними, непрозорими і корупційними. І, власне, громадянське суспільство України продемонструвало більшу ефективність, здатність мобілізувати величезні ресурси в обмежений час. Звичайно, що люди виснажуються, і ми бачимо, як хвилями все це йде, так? Але я хотів би сказати, що це не є, знаєте, ось просто на потреби війни зараз. Волонтерський рух, він дійсно стане середовищем, з якого з'являться і свої політики, і державні лідери. Тобто це назавжди. Просто до війни, до Майдану і війни в нас цього майже не було. Волонтерські рухи були такі, знаєте, дуже вже нішеві. І грантові. Сьогодні народжується те, що буде, на чому буде спиратись майбутнє нашої країни. Тому навіть попри виснаженість, ми маємо дивитись з надією, тому що інших немає. Зараз от інтернетом такі гуляють провокаційні такі сентенції, що якщо в країні немає військового стану, то і закон про мобілізацію він не має юридичної сили. Ну, якщо його в суді, скажімо, якимось чином там почати судитись. У нас в стране есть военная обязанность, ее никто не отменял. И, в принципе, Министерство обороны довольно-таки хорошо подготовилось к этому. И всяческие заявления не помогут человеку освободить себя от военной обязанности. Мы говорим о мобилизации. Мобилизация – это один из видов военной обязанности. И вот многие сейчас говорили о том, что есть возможность заплатить деньги, но не идти. Да, и мы говорим о этой возможности как о взятках. То чисто логически многие юристы приходят к тому, что стоит, возможно, рассматривать альтернативный вид исполнения своей военной обязанности, к примеру, внесение взноса денежного, в результате которого человека официально, скажем, на него официально будет распространяться бронирование военное, и человек не будет допускаться на фронт, не будет допускаться в очаг боевых действий. Скажем так, этот человек больше принесет пользы, если он не мотивирован. Если он не готов брать в руки оружие, он принесет больше пользы на гражданке, нежели в зоне боевых действий. Тут нагальна проблема, всі про неї говорять. Немає механізаторів, тому що в першу чергу призивають так, танкістів. Нікому не сіяти, не збирати врожай. І ще за це платити, щоб людина ще й працювала, щоб ще й годувала країну. Чи як це буде? І в часи різних війн були ті, хто мав бронь. Кого не брали згоден, на війну. Це згоден. Бронь – війна, це бронь. Війна. І війну, і жінки, і діти обробляли поля. І не дай Бог, що, звичайно, ми до цього дійшли, але да, це війна. Да. Я просто хочу на прикладі наших спонсорів сказати. Ці люди, так, не пішли на передову. Вони тут продовжують будувати економіку, але разом з тим у нас є десятки людей, які щомісяця привносять по 50, по 100 тисяч гривень, на які ми купуємо засоби нічного бачення, бронежилети і так далі, які рятують людей там на місці. Тобто, згоден повністю. Це ж... Хтось повинен продовжувати заробляти гроші на війну. Це факт. Критика закону про мобілізацію, вона зараз може бути прирівняна до зради чи ні? Всі говорять, що цей закон має багато недоліків про мобілізацію. І він жорсткий, так? Ми ж маємо і не тільки це призив, а це і по вимозі Міністерства оборони і майно, так? Мають право, і що там ще, і транспорт, і так же, як і юридична особа, так і громадянин. Правильно я розумію? Смотрите, мобілізація доволі таки широке поняття, намного шире, ніж його себе представляють більшість граждан. Діло в тому, що при мобілізації... У нас говорять о такій частині тут. У нас говорять тільки о самому призові. Тобто, коли чоловік слышит слово «мобілізація», він слышить слово «призив». Это ассоциация. На самом деле это понятие довольно-таки широкое, оно распространяется на экономическую, политическую сферы, полностью на все сферы страны. То есть туда же относится мобилизация техники, не только людей, но и техники. Мобилизация даже квартир. То есть бывают такие случаи, и они не исключены, что будут мобилизировать, допустим, скажем, квартиру у человека для того, чтобы там временно разместить войско.
Я від першої особи скажу так, що я не підлягаю мобілізації, чи, я маю на увазі четверту хвилю, тому що в мене троє дітей, так? Але якщо буде така ситуація, що потрібно буде вже всім до зброї ставати, так, то я краще пішов до добровольчого батальйону, ніж в лави наших Збройних сил. Чому? Тому що я більше довіряю людям, які вже там, з якими я буду разом. І, ну, власне, така проблема існує. Тобто з ким, хто, люди просто хочуть знати, яка є політика держави, бачення майбутнього, хто генерали і так далі. Наскільки мотивовані ті люди, які будуть призвані в четверту хвилю мобілізації? Ті люди, які в составі добровольчих батальйонів уходили одразу після початку бойових дій на Донбасі, вони були достатньо мотивовані. Вторая, третя хвиля пройшла в другой морально-психологической, военно-экономической обстановке. Сейчас, когда люди устали, когда люди, многие задают себе вопрос, что же происходит, можно ли то, что происходит и там, мета, назвать и мета, АТО, да. Коли, когда, что де коли, люди так очень устали. И, наверное, и от нас, как руководителей религиозных организаций, много зависит для того, чтобы дать людям успокоение, дать людям какие-то нравственные ориентиры для того, чтобы они продолжали, понимали, что жизнь продолжается и сейчас. Я зашел в книжный магазин, хотел купить Конституцию. И кроме меня там был еще один покупатель, мужчина лет 50. И когда он услышал мой вопрос к продавщицам, он сказал: «О, вы тоже, наверное, ищете законность использования вооруженных сил Украины на своей территории?» Я говорю: «Нет, я по другому вопросу». И он начал мне рассказывать свою точку зрения на то, что происходит. Я ему сказал, что я являюсь патриотом Украины, и то, что он говорит, меня никоим образом не устраивает, и мне неприятно, что в Киеве есть такие люди, которые так думают. И на нас настороженно смотрели две продавщицы, молодые девушки, которые, очевидно, не знали, какую точку зрения принять. Но это показатель того, что вот вопрос мотивации тех людей, которые завтра уйдут из дома, оставят свою работу, семью, и каждую секунду будут рисковать своей жизнью. Они должны понимать, для чего они это делают. Как вы уважаете? Так, самое питание в том, заради чего это все відбувається і як людина мотивована. Дійсно, насильно призивати в такій ситуації, як у нас, або зобов'язувати людину йти туди, яка не розуміє, для чого вона бере участь. Це... У нас мотивація зараз одна. Це патріотизм, слова, так? Що ще там? Любов до батьківщини. Так. Всі ті слова, які і були. Ну, вони здатні зараз в цієї ситуації забезпечити ту мотивацію, про яку ми говоримо, щоб людина от свідомо йшла на смерть фактично. Як ми побачили за цей весь рік, що минув, що найбільш продуктивне у нас в нашому суспільстві такі речі, коли людина, коли суспільство самоорганізується. Як той самий Майдан, коли, як ті самі ось допомога і влітку, і восени армії, коли люди самі розуміють, які є потреби, і самі вони самі мотивуються на це, і роблять те, що вони розуміють, яка є ціль, які є засоби, які є люди, кому вони довіряють, яку вони самі свою відповідальність мають в цьому. І ось тут, якщо це перевести, все-таки тут зібралися релігійні люди за цим столом. Це такий вид того, з чим ось християнська традиція давно знайома, але ми якось зробили це номінальною річчю. Я маю на увазі літургія як спільна справа, як головне богослужіння християнське, літургія взята з грецької мови, це слово, яке означає те, що всі вільні люди, всі ті, хто є покликаний, приймають разом участь в одному ділі, в одній справі. І кожен в цій має якийсь свій внесок в цій справі. Ну, я не помилюся, якщо, судячи по нашій дискусії, відгукам, що у нас держава – це, мабуть, та особа, про яку можна сказати, моя хата з краю, чи ні? Ні, ну я хотів би все ж таки визнати, що багато чого вже змінюється. Коли ми знаємо, що керівник Генштабу там, чи секретар РНБО, то ми вже відчуваємо, що є представники влади, які там, в зоні небезпеки, і, власне, ну, змінилось вже багато.
держава – це народ. Але та влада, яка собою там представляла державу, народ просто її мусив знищити, тому що це не була це влада. Це просто був такий чиряк, який був на тілі держави, який забирав сили держави. І цей чиряк треба було просто-напросто знищити, щоб його не стало. І тепер ми знову маємо ту ж саму проблему. Ми знову на початку. Ми звикли сприймати да, ми ще хуже, щоб на початку. Ми вимушені вже на ходу. Але ми це робимо. Саме головне, що ми це робимо. Власне, ми підійшли до питання мотивації. Так. Тобто ми йдемо не за державу, правда? Ми ж всі, хто на фронті, хто в тилу, ми всі воюємо не за державу, яку ми, власне, це не держава, це той чиряк, якого ми хочемо позбутися нарешті. Тому ми воюємо за оцей тил, за оцих людей, які намагаються тут щось робити. Я вспомнив два сюжети. Один сюжет буквально кілька днів назад був. Волонтери купили два автомобіля з медицинської допомоги, реанімобілі. И они сказали, что мы эти автомобили уже отправили в зону АТО, но мы нарушили нормы растаможки автомобилей, потому что если бы мы все это делали, то несколько человек, может быть, остались бы без медицинской помощи, и мы не спасли бы несколько жизней. Мы это сделали, но мы нарушили законы. И второй пример. Недавно мне коллега подошел и говорит, в интернете информацию вычитал о том, что налоговая инспекция сказала, что вот эти деньги, которые были собраны, с них надо заплатить налог. Эти деньги давно уже ушли на приобретение необходимых для наших воинов вещей, а сейчас требуют сплатить налог. Вот опять-таки государство показывает свою неспособность перестроиться с учетом реалий сегодняшнего дня. У нас на місцях залишилося хто? Спалники партії регіонів. Всі ті ж чиновники, які були при Януковичу, вони зараз до своїх кабінетів. Але поступово їх починають звідти витісняти. І важливо те, що кажуть військовослужбовці, коли волонтери до них приїжджають з допомогою. Не сама ця допомога для нас найбільше, а найважливіше те, що ви до нас приїхали, нас підтримали. Не забули. От якщо ми будемо всі разом, будемо всі спільно боротися за своє майбутнє, за те, щоб ми позбулися всіх ворогів, які зазіхають на нашу землю, якщо ми будемо спільно, ми переможемо. Я додам тільки те, що ми сьогодні приділили час і хвилі мобілізаційній, так? Що тут нічого сказати, як закон суров, він закон. І його треба виконувати і не шукати, мабуть, цих всіх можливих ходів. Все-таки посил потрібно дати, щоб не залишатися в стороні, щоб чим можна допомогти, це треба зробити. І з іншої сторони, навіть діти, які рисували ці рисунки, відправляли, навіть ті, хто зараз там навіщає тих ранених, ті, які приймають сім'ї біженців, те, которые пытаются хоть каким-то, то есть добрым словом поддержать этих людей, пострадавших, то это нужно, чтобы посыл этот был людям. Згоден. Всі ми поводимося з тим, що найбільше людей дратує, коли від одних вимагають, суспільство самоорганізовується, а інші не виконують свої елементарні навіть обов'язки. Так от, якщо в нас і держава з одного боку почне рухатись в напрямку виконання своїх прямих обов'язків, і люди будуть бачити, що це працює, виникне довіра, от тоді в цьому єднанні буде ще більша сила та надія. А патріотизм в Україні є, і українці довели, я вважаю, і доведуть ще не раз, що хата нічия не з краю, ніяких розчарувань, ніяких панічних настроїв у нас немає. Ми сильна, здорова, красива, інтелектуальна нація, і ми переможемо. Це була програма «Світло». Ваші відгуки та пропозиції залишайте на нашій сторінці в Фейсбуці. Я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступної зустрічі.